Слава Ісусу Христу, брати і сестри! З ласки Божої ми знову вдруге в домі молитви, і ми щиро всіх вітаємо, хто завітав в цей дім молитви. Під затишок цього дому, під Божу присутність ми прийшли, і хочемо, щоб Господь поблагословив. Тому раді вас всіх бачити, благослови вас Господь, і всіх, хто зараз, можливо, слухає нас по телефону, долучився в мережі інтернет, ми вас щиро вітаємо. І хочемо, щоб дійсно Боже благословення було над усіма нами, і будемо молитися, щоб Бог поблагословив хід цього служіння, участь хору, слово, яке буде лунати наші молитви, щоб дійсно Богові одному була хвала за всі його милості. Помолимося. Боже наш, Небесний Батьку, знову і знову ми перед Тобою, схиляючись в молитві, величаємо ім'я Твоє і дякуємо Тобі за те, що Ти ще раз в нашому житті подарував цей приємний, тихий, недільний день, і ми могли зібратися під покровом цього дому. Знаходячись тут разом перед Твоїм лицем, ми знову і знову величаємо Тебе, наш Господь і наш Бог, поклоняємося Тобі, славимо ім'я Твоє, дякуємо Тобі, що Ти є добрий Бог, що Ти є наш Небесний Батько, що Ти про нас дбаєш, піклуєшся і хочеш, щоб ми зростали духовно, щоб ми дійсно з віри в віру переходили і знаходили завжди для своїх душ заспокоєння у них Твоїх, Господи. Поблагослови нас в цей час на цьому місці. Дякую Тобі за братів і сестер, яких можу бачити, які разом прийшли, щоб поклонитися Тобі, щоб послухати Слово Твоє, щоб співати хвалу Твоєму імені, щоб разом молитися перед Твоїм лицем. Господи, дякую Тобі, що Ти добрий Бог. Дякую Тобі за те, що Ти в цій країні нас благословляєш, те, що нас не лишаєш ласки Твоєї милості. Дякую Тобі за всіх моїх братів і сестер, за сім'ї наші, Господи. Поблагослови, щоб ми жили в мирі, в злагоді, щоб ми були дійсно прикладом, світлом для світу, який нас оточує, були сіллю, запашністю Твоєю, знання про Тебе і Твоє ім'я було звеличено. Поблагослови хор, який буде співати хвалу, поблагослови слово братів, надихни їх силу від Духа Святого. Дай нам Твою благодать і Твою милість, і прийми подяку, і будь за все звеличений. Наш Господь і наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. І ще заспіваємо пісню разом про славу Господа, піснею «Ти сила моя у житті».
Будь ласка, займайте ваші місця. Ми вас раді всіх бачити в домі молитви, і тому Господь нас зібрав для того, щоб ми славили Його ім'я і разом також насищали наші душі із Його слова. Ви знаєте, що сьогодні будуть приймати участь молоді брати, і я хотів викликати Даніка сюди. Він хвилювався, переживає, бачу, але я прошу вас в молитві підтримати його, щоб він мав натхнення від Духа Святого говорити слово, як від Бога. Хай Бог благословить. Вітаю вас, брати і сестри. Бог продовжує наше життя, і слава йому, подяка за це. Це дійсно великий привілей бути в домі його, і я собі так уявляю, знаєте, в Бога є така смужка, і там час розписаний. І чомусь він дозволив, щоб 23 липня от продовжити наше життя, і щоб ми і створити цей день для нас. І це не є випадковість, що я стою на цьому місці, це не є випадковість, що ми тут зібралися. Тому хай йому несеться слава за це, і хай дійсно все, що тут буде робитися, буде лише для слави його. Для наших роздумів я би хотів зачитати місце, яке записане в посланні апостола Павла до Галатів. Записане воно в 5 розділі, і будемо читати з 16 віршика. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Спочатку до цього місця. Я хвилююся, чесно вам скажу. Цей раз, як ніколи, не знаю, чомусь мені було дуже важко зібратися з думками. Здається, я собі вже мав на увазі, що я буду говорити, але чим більше я почав готуватися, тим більше я почав розгублюватися. Я ніяк не зміг свої думки скласти докупи. Але я маю одну думку, яку я постараюся донести до вас. Отже, послання до Галатів. Взагалі, послання до Галатів, воно є дуже цікавим. Перечитуючи, знаєте, коли читаєш там одну главу в день, дві глави в день, воно одно. Але коли ти береш ціле послання і перечитуєш, ти починаєш розуміти ціль і суть цього послання. Отже, апостол Павло, коли писав до Галатів, в нього була одна ціль. Це, як би можна сказати, навернути Галатів до тих початків, коли він їх навчав, коли перший раз прийшов до них. Адже, як ми знаємо, спасіння було відкрите для язичників. І апостол Павло був ось цим апостолом, який служив для язичників. І коли він перший раз прийшов в Галатію туди, да, люди почали каятись. Він проповідував про Христа розп'ятого. І люди вірою в Христа почали каятися і приймати Духа Святого в серця. Але згодом, коли апостол Павло пішов далі, з Єрусалиму почали приходити юдеї туди. І почали також додати до того, що вчив Павло, і казати, що вам, щоб дійсно спастися, вам також потрібно виконувати і закон. І коли апостол Павло почув це, він ось написав ось це послання до Галатів. Можна зачитати третій розділ на початку. Він пише такі слова. «О, ви нерозумні галати, хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос наперед накреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом?» Адже можна побачити, що апостол Павло був навіть обурений тим, що вони почали допускати собі от такі думки і починати вірити ідеям, які приходили і казали, що вам потрібно обрізатися, вам потрібно виконати закон, адже не роблячи цього, ви не будете спасені. От така ось суть була на послання Галатів. І цікаво, що апостол Павло, коли пишучи до Галатів, він наголошує, що ви покликані до волі. І ось тут виникає питання. Воля, але коли приходили ось ці інші люди з юдеї і казали, що їм потрібно виконувати закон. Що ми знаємо про закон, брати і сестри? Що робить закон?
закон, правильно, закон обмежує і закон нас поневолює, правда? Якщо ми під законом, то ми не є вільними. Адже закон ставить нам якісь рамки, що нам не повинно робити це, нам не повинно робити це чи інше. І отже, апостол Павло каже до них, хіба ви не вірою прийняли Ісуса Христа в своє серце? Хіба ви не стали вільними від гріха і не від закону? Ви ж стали вільними. Зачем ви знову повертаєтеся туди? І читаючи, от перечитуючи 15-й віршик знову, 16-й, вибачаюся, він каже такі слова. І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. І от, перечитуючи це, можна провести таку паралель. Можливо, не паралель, але можна сказати, що в нашому житті є дві природи. Є наша тілесна природа, так? І є духовна природа. І він каже, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Коли я думаю про щось тілесне, от я коли це перечитав, тому в мене так настільки багато було думок різних, я читав, що таке закон, хотів зрозуміти, як воно, що воно. Якось мені от тілесно асоціюється якраз із законом, брати і сестри. Я, думаючи про тілесне і думаючи про закон, який нас поневолює, ми розуміємо, що закон – це щось таке тілесне, і ми повинні робити щось таке, щоб його виконати. Але ми знаємо одне, що ніхто з нас не міг виконати цей закон. Правильно? Тому виконати закон було неможливим. І через це прийшов Ісус Христос в цей світ. Він, будучи син Бога живого, він виконав цей закон. Він виконав його закон в тому випадку, що він оці всі обмеження, які закон ставив, він їх не переступав. Він виконав цей закон, і він помер. І тепер, брати і сестри, віруючи в Ісуса Христа, ми стаємо вільні від цього закону. Нам тепер не потрібно виконувати цей закон. Нам тепер не потрібно навіть собі думати і ставити собі якісь заборони, чи, або думати таким шляхом, що нам не потрібно робити це чи інше. Це є мислення закону. Закон так нас навчав. Нам ми не повинні красти, ми не повинні вбивати, брехати, обманювати і так далі. Але коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце, вірою, ми стаємо вільні від закону і ми стаємо вільні від гріха. І тоді наше мислення повинне мінятися в такому плані, щоб ми не думали собі, що ми не повинні робити це чи інше. А ми повинні думати, ми є вільні тепер. І тепер не тому, що я не маю права це чи інше робити, а тому, що я тепер вільний, в мене не повинно бути цього бажання, я не хочу робити це. Адже ми бачимо, написано далі, які є учинки тіла і які є учинки духа. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони одне одному, щоб чинити не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Повторюючись, коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Коли ми ходимо в дусі, коли ми вільні в Ісусі Христі, ми вже не під законом. І учинки тіла явні. Оце ці чинки, від яких нас закон, які нам закон забороняє робити. Учинки тіла. Перелюб, нечисть, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав. Хто таке чинить, не вспадкують вони Царства Божого. Ось це закон, який нас попереджує, щоб ми не робили оце чи інше. Але тепер, як ми не під законом, я повторюсь, нам не потрібно думати так, що ми якщо зробимо там, чи вип'ємо щось, чи підемо кудись, то що я хотів сказати, бачите, я вже... Ну, і... Що? Да, чи покарання буде, чи що, але тепер у нас мислення повинно бути інакше. Тепер ми повинні думати, що є ми вільні в Христі Ісусі. І тепер наші вчинки мають бути ось такими, як ми читаємо далі. Про плід Духа. Якщо ми входимо за Духом, якщо ми вільні в Христі Ісусі, і ми ходимо за Духом, то ось плоди наші повинні бути такі. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. І зауважте, що пише, закону нема на таких. Тобто нема заборони на ось ці плоди, про які говорить апостол Павло.
Тобто нема запрету якогось такого. Любов без меж, лагідність без меж, довготерпіння, довготерпіння без меж. Тому, аналізуючи наше життя, брати і сестри, наше церковне життя, хотілося б побажати кожному з нас, щоб ми, знаєте, не жили ось таким якимось життям за законом, щоб ми не старалися забороняти один одному щось робити, хоча б ніхто не удобрює ті чи інші речі, правда, про які ми говоримо, але щоб не це було, щоб не було саме забороною перший пріоритет, а щоб ми в дусі, і щоб ми, будучи вільними в Ісусі Христі, могли показувати ось цю любов, лагідність, щоб ми проявляли плоди Духа. І ось тоді нас не буде тягнути робити оці злі речі, які закон нам забороняє робити. І тоді ми будемо також добрим прикладом для молоді. І тоді молодь буде дивитися і казати, окей, нам забороняють робити те чи інше. Але якщо ми будемо поступати по волі, якщо ми будемо поступати з лагідністю, з любов'ю, вони будуть бачити інші плоди серед нас. І тоді ось те бажання робити ті злі речі, його вже не буде в нас. Розумієте, про що я хочу сказати? Тому хай допоміг нам цьому Господь, щоб ось ця жертва його, вона не була даремна в нашому житті. Адже він помер раді того, щоб визволити нас от саме з-під цього закону. Саме від цих запретів, які закон кладе для нас. І щоб ми дійсно жили і ходили за Духом. Щоб ми мали свободу в виборі, але щоб ця свобода була не догоджати тілу, а щоб ця свобода була для того, щоб робити добрі діла, щоб Ісусове ім'я було прославлено в нашому житті. Тому допоміг би нам цьому Господь. Слава йому, подяка за все. Амінь. Амінь. Дорогий вічний Господь, ми перед Твоїм святим ім'ям, Господи, преклоняємо наші коліна в цей вечірній час, недільний. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти одного разу прийшов в цей світ, щоб виконати закони, щоб вмерти раді того, щоб дарувати нам, Господь, вічне життя і свободу від гріха, якщо ми віримо в Тебе, Господь. І тоді бажання наші, Господь, вони будуть інакшими. І тоді бажання наші, вони не є... не тягнуться до цих гріховних пожадливостей, але ми, Господи, тягнемося до Тебе і тягнемося про те, що вгорі. Про духовне ми думаємо, Господь, і тоді, Господь, в нас є видні діла Духа, Господи. І тому ми просимо Тебе, ми ще живемо в цьому тілі, Господь, і часто ми помиляємося, спіткаємося, Господи, але ми просимо, щоб Ти допомагав нам, Господь, в духовному рості, щоб ми дійсно розуміли те, що ми є вільні в Тобі, Господь, і що ми покликані для того, щоб робити діла свободи, Господь. Тому будь прославлений в житті нашому, будь з нами, а Тобі хай слава, подяка за все. Амінь. Amen.
Хто я, мій Господи, що ти мене так любиш? Що ти мене у Всесвіті знайшов, і словом ніжним ти мене голубиш? До мене грішної з небес святих зійшов. Хто я, що ти про мене пам'ятаєш у кожну мить і кожний днинний час? Що ти мене до себе пригортаєш, що ти мене від смерті спас? Чим заслужила я твою любов? І за яке добро ти, Боже, мене побачив? Я ж грішниця. І падала я знов і знов, та ти підняв мене, обмив і все пробачив. Хто я? Ти ж вибрать міг мільйони. Людей багато добрих в світі є. Та ти чомусь до мене йшов крізь перепони. І нині моя душа живі потоки п'є. Коли згадаю я, з якої ями, з якого рову витягнув мене, коли побачу, Боже, твої рани, хто я? Не раз душа моя гукне. Предвічний Боже, я проста людина, а ти, Господь, творець світів, віддав за мене на розп'яття сина. Мене щасливою побачити хотів. Дитям своїм назвав мене в любові ніжній. Дитина Бога. Господи, за що? Яке добро побачив у душі цій грішній? І чую відповідь Творця. Ніяке. Ні за що. Люблю тебе. По-іншому не вмію. Я Бог любові. Бог надії і добра. В руках пробитих я тебе зігрію. І поведу у край, де б ти щасливою була. Люблю тебе, малесенька людино, бо ти творіння є моє. Нехай в душі твоїй луна невпинно цей гімн любові і веселить життя твоє. Амінь. Дякуємо, сестра Люба. Дійсно, хто ми є з вами? Ми є занапащені грішники, але помиловані, але прощені, але обмиті кров'ю Ісуса Христа, і ми є спасенні через Божу благодать. І це Божий дар, щоб ніхто не хвалився. Тому ми з вами повинні кожного разу, чуючи це, не бути байдужими до жертви Голгофи, не бути байдужими до того, що зробив для нас Ісус Христос, але завжди пам'ятати, як багато Він для нас зробив і наскільки мало ми можемо віддати Йому вдячності. Але разом з тим, тими нашими можливостями і здібностями, ми повинні славити Його ім'я, щоб ім'я Господа було звеличене. Тому заохочую, що ми зараз разом встали і проспівали пісню «Любіть Ісус мене, любіть мене». Давайте ми щиро від серця це зробимо. Меня, любит меня, песня.
ласка, займайте ваші місця. Я не знаю, чи ви зауважили, але я от як дивився, хор співав. У нас сьогодні дебют. У нас ще один член хору. Ось я дивився, хто це такий? Я потім зауважив, що це Артур. Ось це один із тих хлопчиків, які приїхали з України. І ви знаєте, в п'ятницю вони ось з Назаром і з Марком були разом в Six Flags. Я думаю, що вони так подружилися, що вони вже, він без них, а вони без нього не можуть. І навіть в хор його запросили. Тому по закінченню привітаєте його з дебютом. Що він розкаже в Україні, що він вже в хорі молодіжному співав. Так що там вже не мають права його не прийняти. Добре, дякую. Читаємо Псалом 83. Які любі оселі твої, Господи Саваоте, затужена та омліває душа моя за подвір'ями Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертівниках твоїх. Господи Саваоте, царю мій і Боже мій, блаженні, хто мешкає в домі твоїм. Вони будуть повіки хвалити тебе. Блаженна людина, що в тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе, і ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Господи, Боже Саваоте, послухай молитву мою. Почуй, Боже Яковів, щите наш, поглянь же, о Боже, придивися до обличчя свого помазанця. Ліпший бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місці. Я б вибрав сидіти при порозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожних. Бо сонце та щит Господь, Бог. Господь дає милість та славу, добра не відмовляє усім, хто в невинності ходить. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється. Амінь. На свете белом старец жил. Молился искренне он Богу. За род людской его молил. Добра просил у Бога много. Одно лишь он не понимал. Вокруг молились люди тоже. И каждый вроде бы взывал. Прости, помилуй, святый Боже. А зло, как летняя трава, под солнцем силу набирает, и в чем причина, он не знал. И снова к Богу он взывает: «О Боже, Боже, почему молитвы так неэффективны?» С вопросом этим он уснул и видит сон какой-то дивный. Спустился ангел в дом его и взял с собою в небо старца. Летел он с ангелом легко, все выше, выше поднимался, и звуки он услышал вдруг, прекрасной музыки напевы. «Откуда звуки те идут?» — спросил он ангела несмело. «А это музыка молитв, что в небо к Богу улетают. Молитва музыкой звучит», — так ангел старцу отвечает. «Но почему же звук так тих? Сейчас народ собрался вместе и должен сон звучать молитв, сливаясь в звуки чудной песни». На старца ангел посмотрел и вниз с ним тихо опустился. Картину странную узрел, наш старец очень удивился. Увидел он просторный зал, и в зале множество народа, но странно, звук не долетал. И тишина была у свода. Вот проповедник говорит, рот открывает, закрывает, и даже пот на лбу блестит. Но звуки вверх не долетают.
И хор торжественно поет, басы краснеют от натуги, но звук не слышит небосвод. Пропали хора ноты, звуки, и старец ангела спросил, что здесь за странное молчание? Ангел старца в зал спустил и открывает эту тайну. Он прикасается рукой к плечу какой-то христианки, и старец слышит мысли той. Ох, посмотрите, христианка, а юбка, кофта, сапоги из магазина для богатых. И где она находит их? А деньги так гребет лопатой. А эта радостно поет, с чего бы это петь ей, право? Муж алкоголик, пьет и пьет, а ей бы петь все, Богу слава. Проходит ангел по рядам, за плечи трогает мужчину и открывает мысли там. Ах, потерял, немало видно. Да, сделка мне не удалась, сегодня денежки уплыли, удача мимо пронеслась, а мне они так кстати были. И дальше ангел по рядам подходит к парню молодому, а взгляд того блуждает там, где девушки взывают к Богу. «Ах, как Катюша хороша!» — озвучил мысли ангел старцу. «О, мне бы Катя подошла, жениться я б не отказался. Пойдет ли только за меня? Ах, ах, глаза какие, право! К тому ж богатая родня, приданого дадут немало». Так ангел мысли открывал, касался тех, других и пятых, а зал молчал. А зал молчал, и вместе с ним Иисус распятый. Но долетел до старца вдруг какой-то детский, чистый голос. Увидел мальчика в углу, а по щекам катились слезы. Просил мальчишка за отца, спаси его, просил он. Боже, меняешь ты, Господь, сердца. Мой папка пьет, но он хороший. И легкий звук молитвы той летел, летел под свод и выше, и наслаждался высотой, и знал, что Бог его услышит. А ангел старцу говорит, одна молитва средь молчания прекрасной музыкой звучит, любовь не есть и сострадание. Там у престола в небесах такие вот слышны молитвы. А зал молчал, а зал молчал, могильным саваном укрытый. Аминь. Аминь. Ісусе, Спаситель, слава належить тобі. Тільки одному Богу слава. Проспіваємо цей псалом, вставши. Ісусе,
Слава Господу, брати і сестри! Чудову пісню ми з вами проспівали, але ще хотів би звернути увагу ось на вірш, який Аліна прочитала, чи декламацію таку. Я не знаю, чи ви задумалися, але я на хвильку собі уявив, що якби щось подібне, як в цій алегорії, відбулося зараз в нашому залі, в нашому служінні, якби ангел проходив і відкривав ці думки наші, що ми зараз думаємо, знаходячись в такому благовійному, приємному, доброму стані, і всі так гарно виглядаємо, але якби ось на цих двох екранах зараз в цей момент висвічувались наші думки. І я зловив себе на думці, щоб мені було б страшно, напевно, я не знаю, як вам, щоб всі думки, які знаходяться в моїй голові, в моєму серці, в момент, який вони проходять, якщо б вони стали видними для інших людей. Але пам'ятаємо одне, те, що ми приховуємо один від одного, це неможливо приховати від Божих очей. Тому я б хотів би, щоб в цьому домі молитви ми всі були наповнені благовійною вдячністю Богові, і дійсно наші уста були наповнені тільки молитвою поклоніння нашому Господу. То коли ми в кінці схилимося для молитви, я хотів би заохотити, щоб наші уста відкрилися в прославленні Божого імені, щоб хвала полинула до престолу благодаті. Тому давайте ми візьмемо молитовні слова, і зараз брат Михайло ще поділиться словом, а потім закличе нас до молитви. Тому давайте ми приготуємося для молитви, щоб ім'я Господа було прославлено і через наші вдячні серця. Амінь. Давайте, будь ласка. Слава Богу. Я не знаю, які у вас думки, але якби мої висіли, то, наверное, екран би не співав би перебирати їх. То ще теж хвилююсь, як Данік. І вони дуже-дуже багато так крутяться, літають. Але місце чи Словом Божим, яке я хотів поділитися, хотів би в нас, якби тема про Дух, Дух Божий. Я би хотів трошки повернутися назад і якби почати спочатку об'яснити, де він береться, хто він такий, що він робить, яка його праця, де він взагалі взявся тут в нас. І я не знаю, чи хто знає, чи не знає, є триєдинство Бога. Я впевнений, що всі знають, і знаю, що третя особа Бога – це є Дух Святий. Дух Святий, про який я хочу трошки відкрити і показати, де він, в який момент він з'явився на землі і в який момент він появляється в нас, в християн, чи в тих, які приймають Христа. Це є третя лічність Божества, є Бог Отець, є Бог Син і є Бог Дух Святий. Це є одне. Але вони працюють в трьох напрямках. В Старому Заповіті працював Бог Отець, в Новому Заповіті, чи посередником, чи якби між Старим і Новим Заповітом, чи між Старим Заповітом і періодом церкви працював, чи була праця, чи звершував дію Син. І Дух Святий – це є період церкви на землі, це його праця. І місце, яке я хочу зачитати для початку і далі пояснити, де, в який момент він появився на землі. Перше місце, яке я буду читати, записане Євангеліє від Івана, 14 розділ, 15 по 17 вірші. «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте, і я вблагаю Отця, і вблагаю Отця я, і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він». Коли була звершена праця Христом на землі, коли його розп'яли, перед його вознесінням, була... Христос об'ясняв учням, що буде далі. Тому що далі Христа вже не буде. Він їм питався це показати. Вони, ну, читаючи чи спостерігаючи ці всі події, вони не хотіли розуміти того, що їм далі прийдеться робити працю самим. Що на них лежить відповідальність, як на початківцях церкви, церкви Божої, чи продовження діла Христа. Вони десь питалися зманіпулювати, десь щось питалися
нав'язати Христу, але він їм старався пояснити, що їм прийдеться пережити, що їм прийдеться перенести на собі. І він планку підняв. Як Дані казав, що діла, про діла він говорив, то Христос виконав закон, який був, який Бог дав для свого народу, Христос його виконав, і цю планку він її трошки, не трошки, а підняв. Як в старому заповіті було око за око, то й що ти зробив своєму ближньому, те й тобі зроблять. Було просто. То тут він піднімає цю планку. Він каже, любіть ворогів. Тобі зробили щось, а ти прощай. Ти не відповідай нічого назад. Ця планка була підвищена. І учням це все прийшлось впоследствії перенести на собі і побачити, і навіть показати приклад свого життя для інших. І це духа, якого Христос обіцяв їм, це те, що підтримувало їх, це те, що стримувало і зараз стримує по цей пір, стримує церкву і стримує гріх на цій землі. Далі я хочу прочитати місце з об'явлення, 5 розділ, з першого вірша. Це той момент, коли Христос вознісся чи возносився, від землі забирався на небо. Це ситуація, яка відбувалась на небі, якби... Що переживало небо, що переживала вся якби вселенна, який був момент чекання оцього переможця, який мав прийти. З першого вірша, 5 розділ книги «Об'явлення». «І бачив, і я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, запечатану сімома печатками». І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав, хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її. І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книгу, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. І один з старців промовив до мене, не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він взяв книгу, то... Чотири тварини і 24 старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони – молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи, «Ти достойний взяти цю книгу і розгорнути, і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти купив людей Богові, з усякого племени і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями, священниками, і вони на землі царюватимуть». І далі тут також описується, і далі продовжується, що це було. І це саме цей момент, коли Христос звершив дію на землі, виконавши доручення Бога. Він, Христос, як мав ніс своє служіння, він всім своїм служінням вказував на Отця, на Бога, на Бога Отця. Дух Святий, він вказує на Христа. І коли все це сталося, коли він вернувся назад на небо як переможець, як агнець, який переміг, йому дали владу. Бог дав і передав йому владу. Він має цю книгу, книгу життя, яка пишеться. Він достойний був взяти її і зазирнути, і розкрити, зламати ці всі печатки, які були. Тобто ця таємниця Богом передана Синові. Він виконав все. І в цей момент він посилає учням Духа.
оця третя особа Божества, яка прийшла на землю, почався період церкви. Це описана ця подія в Дії святих апостолів, другий розділ, коли Дух Святий зійшов на землю, коли вони були однодушно разом всі в молитві, молилися, Дух Святий злинув на них. Це перший раз, коли Дух Святий був, зійшов на землю. До того він, чи в старому заповіті, чи в період того часу, він сходив, чи був посланий, посилався Богом на окремі особи, але тимчасово. Цей період церкви, він був посланий аж до кінця, поки не прийде Христос в другий раз. Він буде працювати, поки буде церква на землі. Він береже церкву, він тримає її, він стримує гріх на землі. І це саме цей момент, коли Дух Святий прийшов на землю. Це початок зародження церкви Христової. І з цього моменту учні повинні були вести цю роботу. Для чого він був, чи робота його, служіння його, що він має робити, чи що він має показати. Дух Святий, як зійшов на землю, місце, яке я хочу прочитати, це Івана 16 розділ, 7-8 вірші. Це також тут описується про Духа Святого, який, чи Христос розказує, якщо, коли я піду, то пришлю вам Духа Святого. 7 вірш, 16 розділ Євангелія Івана. «Та я правду кажу, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде він, світові виявить про гріх і про правду і про суд». Задача Духа Святого – це показати світові, що він грішний, і показати, привести грішника до Бога. Це задача Духа Святого на землі. Дух Святий виявляє про гріх, про невірство. Дух Святий виявляє про правду, що Христос відкупив і зробив, чи виконав спасіння, що для всіх, для кожного людя, для кожного язику є надія на спасіння. І Дух Святий свідчить, що буде суд. В кінці буде суд. Засуджений той, хто винуватий. Засуджений сатана, і буде суд в кінці тих, хто не повірять, тих, хто які не приймуть жертву Христа. Це робота Духа Святого на землі. Далі, де він в нас береться, той Дух Святий? Коли він до нас приходить? Чи коли він вселяється в наше серце? Місце, яке я хочу прочитати, це коли він береться і що він робить? 1 Коринтян, 12 розділ, 13 вірш. «Бо всі ми одним духом хрещені в одне тіло, чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи то вільні, і всі ми напоєні одним духом». Дух Святий, він проводить роботу чи звершує працю, коли ми є християни, він збудовує нас в одне тіло, в тіло Христове, в церкву Його. І якщо ми є в церкві, то ми є в тілі Христовому. Друге місце, яке я хочу прочитати, це Єфесіан, 1 розділ, 13 вірш. «У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелія, спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спасіння на викуп здобутого, на хвалу Його слави».
Дух Святий поселяється в серці людини, коли вона кається, коли вона визнає свої гріхи перед Богом, коли вона приходить до Христа, коли вона відкриває своє серце перед Ним. В той момент Бог дає завдаток свого Духа. І як розбійник був на хресті, висів з Ісусом, коли перед смертю своєю, то він звернувся до Бога, що «Спогадай мене, Боже, в царстві своєму». Він сказав, «Сьогодні будеш зі мною в раю». Оце той момент, коли так, повинно звершуватись покаяння і хрещення, і потім життя християнина. Але не завжди є можливість прийняти хрещення. Є такі моменти, що чи не виходить, є обставини різні. І оце той момент, коли Бог дав частинку цього духа. Це є печатка, це є завдаток. Завдаток – маленька частинка того, що відкриється нам в майбутньому, в Його славі. Це є тільки чуточка того духа, який нас приводить чи веде до Христа. Що Він робить в житті християнина? Що Він запечатує, дає цей завдаток і Він навчає. Івана, 14 розділ, 26 вірш. «Утішитель же Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає усе, що я вам говорив». Дух Святий, коли Він поселяється в нашому серці, коли ми читаємо Слово Його, Він нам відкриває духовні істини, що Бог хоче сказати до нас через Слово. Він нас навчає, Він відкриває Бога в повній мірі для тих, хто Його шукає. Він показує, проявляє себе. Дух Святий, він є лічність, особа, якого можна приглушити, якого можна угасити, якого можна обідати. Він, який може бути забраний від християнина. І це є страшне переживання, коли він забирається. І в одних з молитов Давид молиться, «Боже, не забери від мене духа Твого». Це страшна, це, мабуть, найстрашніше, що людина може відчути. Я знаю, коли я переживав момент покаяння, мені було страшно ходити ввечері, у нас там така вулиця темна була, мені було страшно ходити ввечері по ній. Мені казалось, що за мною хтось ходить. Коли я покаявся, після того, спочатку я не зауважив, тому що я ходив, мені треба було їздити, туди ми завжди ходили до автобусної остановки. Я тільки через певним часом я зауважив, що в мене цей страх пропав. Наповнення Духом Святим. Дух Святий, він дає радість, він забирає ці сумніви і дає надію, і відкриває, що ми є діти Божі. Він відкриває нам, що ти і я, ми є частинка тіла Христового, і Він вступається за нас. Він забирає в нас все те, що не славить Бога, що не потрібне. Він підказує нам, що робити, як поступити. Совість наша. Коли ми її деколи приглушаємо, я хочу полежати на дивані ввечері, та сьогодні там, хто там буде проповідувати сьогодні ввечері, там якісь молодіж, там якісь пацани будуть говорити. Та полежу лучше вдома. На крайняк, може, включу там комп'ютер, подивлюсь, що вони там говорять. Але почав включати, там десь там якась те вийшло, там якийсь фільм там інтересний появився новий. Може, потім передивлюсь там зібрання вечірнє, давай лучше я подивлюся якийсь там фільм. І ми приглушили голос Духа Святого. Ми приглушили голос нашої совісті. Тим самим Дух не може проявлятися в нас, Він не може працювати, ми втрачаємо цю єдність, цю спільність з Христом, з Богом. Коли ми повністю віддаємося і довіряємось Богу, ми повинні перемагати себе. Саме важче в житті – це перемогти себе, своє «я».
перемогти свою лінь і віддатися Богу на служіння. Ми часто знаходимо різні відговорки, різні причини, щоб не зробити того чи іншого, чи не послужити, чи не піти. Ми часто знаходимо ці відговорки. І тим самим ми можемо заглушити голос совісті, голос Духа Святого в нашому житті. І він, другий раз, він вже мовчить. Він вже нічого тобі не говорить. І Давид молився: «Боже, не забери цього духа, це страшно. Це страшно. Ти тоді, коли ти відчував близькість з Богом і потім її втратив, ти стараєшся її знайти і не можеш. Це є страшно. Тобі кажеться, що все мовчить, небо мовчить. Ти, можливо, й молишся, і не можеш знайти тих слів молитви. Ти хочеш єднання, а його нема». Тож, в нашому житті християнському, коли в нас є той задаток Духа Святого, нам потрібно пильнувати, щоб його не заглушити. Пильнувати, щоб його не засмутити. Щоб він міг працювати в нашому житті. Щоб він міг проявлятись в нашому житті. Це обітниця, яку Бог дарував учням. Це обітниця, яка злилась в повній мірі на землю, яка вилилась, яка працює в церкві, яка буде працювати до тих пір, поки не прийде кінець світу. Як його отримати в нашому житті? Кожна людина, яка приходить до Бога, вона получає цей завдаток, як я вже казав. Вона, Христос доказав свою любов до Бога Отця, тим, що він звершив цей план, звершив, послухавшись його, виконавши те, що він доручив йому. Він виконав все до кінця. Наша задача, та, як і Христос каже нам в цих прочитаних словах: «Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте». Якщо ми хочемо доказати, що ми любимо Бога, ми повинні зберігати його заповіді. Заповіді, сама перша заповідь – це любити один одного. Це сама найбільша заповідь, яка є в нас. Тим самим ми можемо показати любов. Тим самим ми можемо показати, що дійсно в нас є завдаток Духа Святого. Він нам дається для того, щоб, коли ми прийдемо на небо, ми цей кусочок, цю частинку принесемо перед Бога, і він нам дасть набагато більше. Він нам відкриє набагато краще те, що ми будемо бачити і за що будемо прославляти. Тоді ми будемо співати цю нову пісню. І зараз перед нами буде молитва, перед нами буде служіння. Я кажу, що служіння, це, яке в нас тут є в неділю, це Бог для нас служить. Це є, ну, не служіння, це, мабуть, навчання більше. А служіння повинно бути з завтрашнього дня, з понеділка і знов до неділі. Оце наше служіння. Служіння на будні. Що ми робимо? Де ми ходимо? Що ми дивимось? Як ми поступаємо? Як ми говоримо? Про що ми говоримо? Оце наше служіння. Тут в неділю, да, це служіння, але тут, мабуть, більше Бог для нас служить, навчає нас, відкриває нам, але там за дверима ми повинні служити для Нього, служити один одному, показати дійсно, що ми є діти Божі. Дух Святий, він ніколи в серце не вривається силою. Він ніжно стоїть і стукає під дверима. Він ніколи не робить якісь такі різкі напрямки в сторону людини, але він завжди чекає, поки людина відкриється йому. І в нашому житті кожен, хто пережив цю зустріч з Богом, зустріч з Христом, в кого є цей задаток Духа Святого, він розуміє, що Бог насильно не закликає до себе, але він завжди бажає, щоб
ти сам прийшов до нього. Він все зробив своєї сторони для людства, для мене, для тебе, щоб ми були спасені. Він відкрив нам небо, він післав нам Духа Святого. Він післав, дарував нам цей завдаток. І він чекає на наш відклик. Він чекає на те, щоб ми з своєї сторони зробили цей крок на зустріч до нього. І поки ще є цей день сьогодні, поки ще є праця, поки ще є церква на землі, поки ще є праця Духа Святого є на землі, ще є ця можливість прийти до нього, є ця можливість покаятись перед ним, є ця можливість мати цей завдаток Духа Святого. І сьогодні є ця добра можливість. Хто ще не зустрівся, хто ще не має цієї частинки Духа Святого, цього завдатку, його впевненості в спасінні, є сьогодні час, є сьогодні ця можливість це зробити. Є сьогодні цей добрий час, ще голос Духа Святого лунає на землі, щоб грішник покаявся, визнати свої провини, визнати себе десь неправим, переступити через себе, перемогти себе. І тим самим ми прославимо Бога. Так як Дух Святий, він вказує на Христа, на його працю, яка була звершена. Він відкриває те, що Христос звершив для нас. Він звершив дуже велике спасіння для всього людства. Для нас особливо, тих, які були не його, які були не його народ, які були не його діти, він дарував нам цю надію. Він дарував нам життя. Він дарував нам цей завдаток. І ми тим більше повинні прославляти його своїм життям, показувати, що ми є діти, дійсно діти Божі, що ми є частинкою його церкви. І наша завдача завжди нашим життям, прославляючи його, бути завжди в єдності один з одним, бути завжди в спільності, в церкві його. Які б обставини не були би, щоб ми прагнули завжди бути в церкві, завжди, щоб ми були бадьорими, а не унилими. Знаєте, я деколи з вечерею йду до одної сестри, до неї приємно йти. Вона завжди рада. Коли не прийдеш, вона завжди, в неї Біблія, вона читає, вона роздумує, вона завжди весела. До неї приємно йти. Як ми проводимо своє життя на землі? Як ми себе показуємо? Як ми нарікаємо, як ми дякуємо? За що ми дякуємо? Це все є наш вибір в нашому житті. В нашому житті є дуже багато виборів. Щось зробити, щось можна досягнути в своєму житті, але досягаючи якоїсь цілі, не забувати, що Бог залишає за нами вибір. Він насильно не заставляє, але завжди цей вибір є перед нами. І який вибір ми зробимо в своєму житті? Саме важливий вибір, щоб знайти Христа, щоб покаяти, щоб мати цей завдаток Духа Святого в своєму серці, і тоді можна досягати цілі. Я впевнений, що після того, як ми будемо мати цей завдаток Духа Святого, наші цілі, наше бачення, воно поміняється. На багато речей наше бачення поміняється в нашому житті. Коли ми приймемо Христа в своєму житті, в виборі наших, навіть наших професій майбутніх, наше бачення, воно зміниться. Завжди є в людини ціль, з якою вона щось робить. І важливо мати Духа Святого, який підказує, щоб йти до правильних цілей, в своєму житті вибирати правильні цілі і прагнути їх виконувати в своєму житті. А особливо це є духовні речі, якими ми повинні завжди бути багатими і мати можливість дати цю частинку другому, відкривати те, що ми маємо другому, відкривати цю любов, яку Бог дав для нас, показувати її для наших ближніх, для наших сусідів, для тих, хто ще не знає Христа. Перед нами молитва. І ще раз сьогодні цей голос звучить. Якщо ти чуєш його,
якщо ти переживаєш, можливо, ти вже його чув не раз, але ще, можливо, кажеш, що не сьогодні, я ще трошки поживу, я ще маю час. Не знаємо, чи завтрашній день буде наш, чи завтрашній день настане для нас. Але якщо ми приймемо Христа, то що б не сталося завтра, ми будемо з ним вже сьогодні там. Ми будемо з ним празнувати цю перемогу сьогодні. І небо буде радіти сьогодні, не завтра. Завтра день не наш. Подумаємо про цю важливу істину, про цей важливий вибір в своєму житті, щоб завтра настав, і це завтра було з Богом. І з Богом буде набагато приємніше йти по житті. І різні будуть перешкоди, різні будуть випробування, але коли є присутній Христос, коли є присутній Дух Святий в твоєму серці, то набагато краще ти можеш пройти цю дорогу, життєву дорогу, прославляючи Бога, звеличуючи Його ім'я, дякуючи Йому і прославляючи Його. Будемо молитися. Амінь. Бачити і чути Слово Твоє, Ісус, на особливо during the week, Ісус, щоб ми могли жити будні дні, так як Ти нас вчиш, Ісус. Дякуємо за все, що Ти нам даєш, за слова Твої, Ісус. Тобі не ходи слава, подякуємо. Амінь. Амінь. Святий праведний Боже, молимося, Господи, за наших братів і сестер, які вилучили час і стали до Тебе. Дякуємо Тобі, що Ти є наш Бог. Дякую тобі за Дух Святий, третій Христове Божества, який зійшов на церкву, на учні, зійшов над нас і поселився в наші серця, Господи. Слава тобі за це. Слава, що ти облічаєш нас, наставляєш нас, підкріпляєш Дух Святий. Слава тобі, що ти очищаєш наші думки, і ми маємо відвагу кликати до Тебе в наших молитвах. Ми маємо відвагу дякувати Тобі. Ми маємо відвагу жити чистим, побожним християнським життям. Кожен благослови, кожну душу, яка присутня на місці цього Господа. Хай Дух Твій навчає, укріпляє і веде до тієї вічності, Господи. Допоможи церкві. Говорю правду і істину один одному. Боже, я вважаю, що ці плоди Духа Святого були віднім в нашому житті. Допоможи нам жити святу, Господи, не тільки в цей день, Господи, а з завтрашнього дня, щоб ми являли плоди Духа в нашому християнському житті. Благослови кожну християнську сім'ю, кожну родину. Від малого до старшого, Господи, обійди кожне серце, кожну душу, зігріть Твоєю святою любов'ю, Господи. Хай Дух Святий супроводжує нас по цій життєвій дорозі, Господи. Поможи нам, благослови. А ми припомнимо Твою прославу Тебе, Бога Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Господь мій, Бог мій, я дякую тобі за те, що ти дарував нам життя, дарував нам спасіння, Господь, що ти дарував нам завдаток Духа Твого, Господь,
що ти живеш в нашому серці, що ти присутній є в нашому житті, Господь, і ти навчаєш і ведеш нас, Боже, в нашому житті, відкриваєш нам, наставляєш, навчаєш, докоряєш, Господь. Я дякую, що ти завжди є поряд, ти завжди бачиш наші серця, Господь, і наше життя. Ми нічого не можемо сховати від тебе, Боже, бо ти є у всьому, і ти наповняєш все, Господь. Я дякую тобі, що завжди ти керуєш в нашому житті, Господь, ти підтримуєш, ти благословляєш, Боже. Дякую тобі за нашу церкву, за те, що ти і тут працюєш на цьому місці, Господь. Я дякую тобі, Боже. Дякую тобі за те, що ми можемо прославляти тебе, Господь, разом в цій церкві, якій ми є, на цьому місці, на якому ми є присутні, Боже. Дякую тобі. Благослови нас на ці будні дні, Господь, щоб ми могли дійсно нести це служіння не тільки тут, а в церкві, коли все є добре, коли ми є добрі, Господь, але там, коли нас ніхто не бачить, коли ми є, можливо, наодинці, що ми робимо, як ми поступаємо. Боже, дай нам сили завжди пам'ятати, що Дух Твій є присутній завжди з нами, щоб ми його не угашали, щоб ми його не засмучували, але завжди проявляли Твою любов, Господь, любили один одного, виконували Твої заповіді, і тим самим могли показати, що ми є діти Твої, що ми любимо Тебе, доказати своїми ділами, що ми любимо Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти завжди є в нашому житті, Ти завжди хочеш мати цю спільність з нами, спілкування, Господь. Дай, щоб ми не відкидали цього, але завжди прагнули мати це общення з Тобою і завжди приходити до Тебе в наших молитвах. Через наше служіння, через наше життя, щоб ти був прославлений. Честь тобі, хвала тобі, подяка за все. Отець і не Дух Святий. Амінь. Амінь. Апостол Павло, пишучи листа до Галатів, каже: «Тож ходіть за Духом, і ви не вчините пожадливостей тіла». Нехай же Дух нас провадить в кожноденному нашому житті і ходженні. І ми зараз з вами проспіваємо цю пісню чудову, яку, я думаю, що багато з вас пам'ятають і знають, і люблять. «Християнин, неси огонь чудесний твой, который дал тебе Христос». Давайте ми, вставши, заспіваємо. А хто, можливо, відчуває, що Дух Святий залишив вас, чи ви його засмутили? Будь ласка, вставайте. Чи, можливо, ви втратили той контакт, радість спасіння? Як казав Давид, поверни мені радість спасіння Твого і Духа Твого обнови. Якщо ви відчуваєте докори сумління, якщо ви відчуваєте, що Господь стукає до вашого серця, і ви не маєте в серці своєму миру, ви не маєте миру своїми ближніми, ви відчуваєте дискомфорт, то саме під час пісні я запрошую, щоб ви могли прийти, і ми разом будемо молитися і просити, щоб Дух Божий, який є третя особа Божества, який є лагідний, добрий, люблячий Бог і хоче дати нам радість, щоб ми несли цей вогонь в нашому житті, щоб ім'я Господа було прославлено. Співаємо. Огонь чудесный свой, который дал.
Господі, тільки радість. Якщо ми були уважні, я підмітив для себе. Дивіться, в Старому Заповіті був закон. І закон – це нагадував про гріх, відкривав гріх. А зроблений гріх – смерть. Сьогодні Дух Святий, про що він нагадує? Про гріх. Але друге – про правду, а потім – про суд. І тому нехай Бог нас водить Духом. Отже, ходім за Духом. Наше служіння закінчилось. Слідуюче ми будемо мати в п'ятницю молитва і в неділю з 10-ї години ранку. Ми на зранку мали, і вечором буде 6-ї години, буде форум, як і кожного місяця.